Для Тернопільської області було виділено 10 мільйонів 900 тисяч гривень. Відповідно, ці кошти за пропозиціями місцевих органів влади розподілені між 51 навчальним закладом. За ці кошти ми закуповуємо тільки обладнання, ремонти харчоблоків мають відбутися за кошти місцевих бюджетів. Місцеві органи влади замовляли різне обладнання, яке необхідне для саме того чи іншого навчального закладу і саме для харчоблоку. Це від посудомийних машин, холодильників, різних плит до більш таких дрібніших приладів, це різні стелажі, також різне обладнання з підігрівом для того, щоб діти могли отримувати зразу тепле харчування.